Пасажирський автобус упав з мосту в індійському штаті Раджастхан. Загинули щонайменше 32 людини. Ще 10 травмовані. Їх доправили в місцеву лікарню. Аварія сталася о 6 ранку за місцевим часом. Водій намагався обігнати автівку і не впорався з керуванням. На таких мостах не можна оганяти чи маневрувати. Але водій автобуса спробував, і транспорт на швидкості пробив перила і впав у річку. Одразу прибула місцева поліція і влада. Місцеві кинулися на допомогу і доправили поранених у лікарню.